10 патрульних поліцейських сьогодні долучилися до всеукраїнської акції. З 9:30 ранку з документами спочатку реєструвалися для клінічних та біохімічних досліджень. Далі вам необхідно пройти клінічні і біохімічні дослідження, також ДКТ – це добровільне інтерв'ю перед здачею крові. І ми вимірюємо тиск, вимірюємо вагу людини. Після всього цього людина вже може здавати кров. Таку процедуру вперше пройшов інспектор патрульної поліції Андрій Іванов та вчетверте інспектор Юрій Кузьма. Перш ніж потрапити до донаторської, треба зайти ще в 4 кабінети для різних маніпуляцій. Патрульний Юрій Кузьма за 5 років здавав кров на станції переливання крові 4 рази. Перші за необхідністю, сьогодні абсолютно добровільно. Рішення приєднатися до акції вважає правильним, адже у такий спосіб може комусь допомогти. Все добре, як було до цього, так і зараз. Я здаю вже не вперше, це мій 4-й раз. Років 5 назад я здавав перший раз і кожного року я здаю кров. Почуваю себе добре. Зараз я тут знаходжусь, акція проходила всю Хмеромилосердя. Я прийшов дати кров, надіюсь, що може допоможемо комусь. Патрульний Андрій Іванов в кріслі донаторського вперше. Говорить, не хвилюється, почуває себе добре. Участь у акції – його свідомий вибір. Як тільки мені сказали, я вирішив здати кров, тому що вважаю, що хоч комусь вона справді допоможе. Хоч ці і 450 мл, але вони, напевно, комусь точно спасуть життя. Процедура забору крові триває 6-7 хвилин. Різниці, хто здає, новачок чи досвідчений донор, немає. 450 мл – стільки віддає людина. І 600 мл, якщо беруть плазму. Первинні донори, вони здають кров, але ми дивимося по надходженню заявок з лікувальних закладів. Яка група крові нам потрібна, ми ту заготовляємо. Якщо потрібна, наприклад, перша, третя, четверта, яка дуже рідкісні групи, ми в першу чергу заготовляємо цю кров. А так, на препарати крові ми ще беремо з крові плазму, розділяємо її. Лікар донорського відділення Євген Попов говорить, що нестачі донорської крові та елементів в Миколаєві немає. Бувають дні, коли до станції приходять до 70 людей на день. Здебільшого це чоловіки. В першу чергу беруть кров третьої та четвертої груп. Марія Савицька, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини.